Ми не зрозуміло хто. Ми не є учасниками, ми за документами не являємося учасниками бойових дій і відповідно не можемо вимагати від держави нічого з того, що це дає цей статус. Я ні колеги мої не бачили жодних грошей. То, що нам платили в Петрівцях на підготовці, це була спонсорська допомога. Це не були гроші з бюджету. По 50 гривень в день. Так, це була безпосередня спонсорська допомога від приватних осіб. Грошей своїх ми не бачили. Ми, наприклад, не знаємо, що на нас очікує, коли ми вернемося після війни. Ми будемо людьми, які були незрозуміло де, які незрозуміло для чого вони тут, яких можуть оголосити злочинцями, якимось, скажімо, учасниками незаконних формувань і так далі, тому подібне. Якщо, не дай Бог, в когось буде поранення, я вже не говорю про гірше, на що може він та його рідні та близькі розраховувати? Та ні на що, він скажуть, а що ти тут робив? Ось тут на 3 роки контракт, ніяких условий, ніяких об оплаті. Не вказано. Не указано. Ніяких строків. Командир, просто його підпис і печатка. Да. То... Командир військової частини, полковник, хто полковник? Хто полковник? Ніхто полковник. Зверніть увагу, немає букв. Ну, можливо, в них там частині така печатка, вибачте, що це. А є, тобто, там юристи, якісь відомості про те, що ви зараз знаходитесь в зоні бойових дій? Ні, немає. Тобто, це має бути якийсь командировочний лист, який указує на те, що ми знаходимося в такому-то місці на такий-то срок, по яким-то условиям, там, либо оплати, либо що, либо командировочний нам оплачує. Нас тут немає, ніяких листів тут немає. В случае, якщо ми пропадемо, то, в принципі, ми не пропадемо, тому що Нас нет. Тобто, я наскільки розумію, ви зараз повертаєтесь в Київ і у вас немає жодних доказів, що ви були на війні, правильно? Да, так точно. Все? Лічні вещи, всі пожитки, всі вещи. Ну, тут все наше. Тривати повністю не можете. Можете, ВДВ, внутрішні війська, відповідно, заключені договори з банками, присвоєні кожному особисті рахунки, карточки, на які перечислюються кошти. У нас цього всього немає. Ми прийшли навчання і нас запакували сюди. Щоб ми боролися на мене, щоб скинути попередню владу. Таке враження, що ми привели до влади тих ж самих.